Сьогодні, на жаль, графік спілкування Юлії Володимирівни був складений таким чином, що на зустріч з захисниками залишили час, в який захисники фізично не змогли б в нормальній ситуації зустрітися з Юлією Володимирівною. Наскільки мені відомо, після розмови з доктором Хармсом протягом години його переконували, щоб він змінив той графік, який він від початку склав. При цьому доктор Харм запланував зустріч Юлії Володимирівни з захисниками на першу половину дня, і це з точки зору логіки, і з точки зору медичної було абсолютно прийнятним. Тим більше, що Юлія Володимирівна декілька разів висловлювала своє бажання зустрітися з захисниками напередодні розгляду Вищим спеціалізованим судом касації по газовій справі. А незважаючи на те, що було виділено два періоди вільного часу, починаючи з 14 до 16 і з 17.30 до 19, пенітенціарна служба дозволила мені бути присутнім лише о 17.30, тому я змушений був здати свої квитки на літак і поїду назад до Києва автомобілем для того, щоб о 17:30 зайти до Юлії Володимирівни і провести з нею нормальну конфіденційну зустріч для того, щоб обговорити завтрашнє судове засідання. Хоча б не на тиждень, не на два тижні складався графік, але хоча б аби напередодні знали. Ми просили доктора Хармса скласти графік на декілька днів. Наскільки я розумію, йому в цьому перешкоджає пенітенціарна служба, тому що він взагалі за гнучкий графік, він розуміє, що чим більше Юлія Володимирівна буде спілкуватися, тим краще і легше буде відбуватися її одужання. Він розуміє, що це необхідно для нормального лікування. Але йому заважає цьому керівництво, наскільки я розумію, керівництво лікарні і керівництво пенітенціарної служби. Тобто от завтра має приїхати Женя, і вона знову ж таки не знає, чи зможе вона потрапити? За станом на сьогодні Євгенія не знає, коли на завтра буде вільний час для спілкування Юлії Володимирівни. Але я спробую, якщо мені вдасться зайти до неї, я маю на увазі до Юлії Володимирівни, я попрошу її, щоб все-таки на завтра був складений якийсь більш-менш нормальний і коректний графік.